О 9-й годині в актовій залі 3-ї школи відбулось відкриття конкурсу і нагородження переможців обласного етапу грамотами. Стартував цей конкурс 18 жовтня. Відбувалися різні етапи. Це шкільний етап, районний етап і обласний етап. А сьогодні всеукраїнський етап. До складу журі входять вчителі-філологи, відповідно представник Інституту модернізації змісту освіти, від управління освіти і від Інституту післядипломної педагогічної освіти. Валерія Сивак навчається у 8 класі у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Вперше участь у конкурсі взяла 2 роки тому. Підготовка до цього конкурсу, вона є таким важким процесом через те, що потрібно вчити цитати Кобзаря на пам'ять. І ти просто не знаєш, яка тема твору тобі попадеться. Тобто тобі може попастися, чи там тема, наприклад, навіть про кохання, чи про Україну, чи зв'язок Шевченка з сучасністю. Іванна Ковальчук навчається у Якимівській філії Лановецької загальноосвітньої школи номер 2. Трохи хвилювання, звісно, є, але потихеньку з кожним роком себе стабільніше опановую. Готуюся так, як завжди, повторяю різну біографію і матеріали про Тараса Шевченка. В районному етапі беру участь завжди з 5 класу, а в цьому обласному етапі беру перший раз участь. Після нагородження учасників розподілили по кабінетах. Це студенти вищих навчальних закладів у кабінеті номер 44. Щойно учасники розійшлись по кабінетах для написання завдань. Учні 5-7 класів виконуватимуть їх впродовж 2 годин, учні 8-11 – 3 години, а також студенти вищих професійно-технічних училищ, коледжів і вищих навчальних закладів виконуватимуть завдання 4 години. Представник Інституту модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України Надія Лещик роздає учасникам завдання і пояснює правила конкурсу. Серединки ви можете вирвати собі один листочок на черновичок. Черновичок ви забираєте собі, здавати його не потрібно, можете вирвати там що собі. І, будь ласка, на цьому зошиті не робіть будь-яких позначок, не малюйте квіточок, нічого, тому що тоді робота може дискомфортувати. Завдання підготовлені Міністерством освіти і науки України окремо для кожної вікової категорії учасників, повідомила Надія Лещик. Міністерство освіти кожну область, він урочисто ось ми відкрили, відксерили і роздали по кабінетам для кожної номінації для шкіл і студентів, і учнів професійно-технічних навчальних закладів. Так. По всій Україні визначається 39 переможців, вони отримують стипендію президента України. І учні своїми знаннями, своїми вміннями, своєю творчістю можуть досить такий вагомий внесок в сімейний бюджет. Для учнів ця стипендія становить 1400 гривень в місяць, а для студентів – 2600 гривень в місяць. Це стипендія, яку вони будуть отримати протягом року. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини.